Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Tractor. Сьогодні на відеогляді у нас 4-циліндровий трактор Kubota X20. Трактор середньої бази потужністю 20 кінських сил. Давайте оглянемо ближче стан даного трактора. Трактор гарно зберігся, передня резина замінена на нову, стан підніжки. А задня резина японського виробництва Bridgestone. Комплектується даний трактор ручною коробкою передач. Кермо можна регулювати по висоті. Привід відключається, можна налаштувати задній привід або повний привід. Три понижаючих передачі та один рівень суперпонижаючої. Кран гідравліки, щуп для перевірки масла та три швидкості на вал відбору потужності. Блокування диференціалу. Трактор комплектується фрезою з робочою зоною 1,40 м, яка кріпиться на трикутник для швидкого зйому. Навісне обладнання трьохточкове. Давайте покажу стан ножів на даній фрезі. Задня резина з цієї сторони, японська з хорошим протектором, та передня нова. Керування навісним обладнанням вверх-вниз, контроль глибини та керування боковим гідроциліндром. А саме ручне керування, плаваючий режим, де жовте це увімкнено, та під яким кутом автоматично плаваючий режим буде працювати. Ще із цікавого в даній комплектації є розворот на місці. Увімкнувши цей режим і вивернувши кермо, передні колеса почнуть обертатися вдвічі швидше, ніж задні, що робить цей трактор дуже маневреним. Газ під рукою, газ під ногою. Давайте покажу злегка, що під капотом у цього трактора. Ми можемо бачити, що 4-циліндровий, радіатор чистий. Двигуну масло замінили, фільтра повітряні, масляний, воздушний замінено. Трактор повністю готовий до роботи. Пробіг даної моделі 840 мотогодин. Давайте заведемо даний трактор. Обов'язково гріємо свічу накалу. Після того, як лампочка тухне, можемо завести. Налаштовуємо кермо під себе. Давайте виберемо передачу, з якої будемо їхати. Наприклад, першу. Вимкнено розворот на місці. І перевіримо дану функцію. Кермо вивернуто. Колеса крутяться більш швидко. Це працює також і при задній передачі. Опустимо трохи навісне обладнання та перевіримо роботу гідроциліндра. Ручне керування та автоматичний плаваючий режим. Ось у нього вирівняв, а тепер під яким кутом ще працював плаваючий режим. Це все працює добре. На вал відбору потужності. Давайте виберемо одразу найбільшу швидкість. Третю. І дамо газ.
вимикаємо вал відбору. До речі, витрати палива у цієї моделі від 1 до 5 літрів в мотогодину. Газ у нас є під ногою та є під рукою. До речі, працює двигун досить чисто. Глушиться трактор також ключем. І ціна такого трактора середньої бази, 4-циліндрового, масою 950 кг, 7200. І нагадую, що будь-який трактор, якщо ви приїдете і заберете власним транспортом, ми дамо вам знижку мінус 200 умовних одиниць. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт або телефонуйте за номером. Приїжджайте на майданчик Totus Tractor. Тут вас очікує великий вибір якісних японських тракторів. Тому не гайте часу та приїжджайте на тест-драйв. Очікуємо вас. До зустрічі!